Добрий вечір. Ми знову в ефірі. Я Дмитро Тузов зі мною в студію Ольга Коцюруба, радниця справових питань громадянської мережі ОПОРА та Іван Варченко, радник міністра внутрішніх справ. Вітаю вас в студії. Добрий вечір. Добрий, Добрий вечір. вечір. Добрий вечір. Ми будемо говорити про те, наскільки чесною і чистою є нинішня виборча кампанія, і на початку трошечки інформації. А певно, ви вже чули, що служба безпеки України заявила про викриття так званої виборчої піраміди, яка працювала у низці регіонів. Ця мережа мала на меті забезпечити конкретному кандидату перемогу мережу. Керував чинний народний депутат. Про це сьогодні повідомив заступник голови СБУ Віктор Кононенко. За його словами, у виборчих округах організатори планували створити угрупування, яке б мало забезпечити необхідну і наперед визначену кількість голосів на користь конкретного кандидата в президенти на всіх звичайних виборчих дільницях країни. Загалом мережа планувала залучити до своєї діяльності понад півмільйона мільйона. Осіб додав представник СБУ. Послухаємо пряму мову. Реалізація проекту передбачала формування членами групи у виборчих округах піраміди у вигляді керівник сектору, старшої виборчої дільниці та десяток. Тобто, за щомісячну грошову винагороду, найняті учасниками угруповання особи з числа місцевих жителів повинні були провести відповідну обробку та забезпечити голосування на користь конкретного кандидата, визначеної кожному з них кількості виборців. Кожна з названих вище ланок отримувала частина з листопаду 2018 року. Ти січня 2019 року фінансування не передбачене жодним нормативним актом України та передбачає вплив на результати виборів за даними представника СБУ до злочинної організації входять і відіграють провідну роль громадяни з Росії та громадяни України, які тривалий час співпрацюють з російськими структурами. А серйозне звинувачення у значній частині регіонів країни правоохоронці провели понад 30 обшуків і вилучили десятки тисяч доларів, розписки про виплату коштів та інші документи. На підтвердження своїх слів СБУ опублікувала у Ютюбі відповідні аудіозаписи розмов, де окремі члени виборчої піраміди обговорюють суми для виплат, схему роботи, заходи безпеки та інше. Деталі далі на радіо НВ. Слухаємо. для довідки. Згідно інформації СБУ за організацію штабів у регіонах відповідали особи на ім'я Владислав Ковалевський, Євген Матвійчук та Вартан Юмукян. Під час розмов вони обговорювали з невідомими, коли і як мають проводитися агітаційні хвилі, скільки коштів потрібно виплачувати агітаторам. Зокрема, зауважувалось, що обіцяли платити по 500-700 гривень, а на ділі заплатили по 300. Також Ковалевський інструктував невідомого, як слід поводитися, коли раптом їх схоплять і буде допит. Передусім, він радив дзвонити адвокату та вивчити певні статті конституції, які до. Зволять не свідчити проти родичів і наполегливо просив знищити або закопати у лісі всю документацію, яка може підтвердити протиправну діяльність, зокрема й на флешках. В одній ситуації, яка могла б потенційно з ними статись, невідомі повинні діяти за планом цитую ноги в руки і тікай. Один з невідомих просив за свою роботу гроші номіналом купюр у 500 гривень. Крім того, за прес-секретаря генпрокурора Лариси Сарган у вказаному кримінальному провадженні проводять десятки обшуків, в ході яких вилучено готівкові кошти в іноземній та національній валюті, а також чорнові записи, які свідчать про злочинну діяльність згаданої групи. Із слів пані Сарган. Обшуки обшуків у жодному з партійних офісів жодної з політичних партій не проводилося. Але зазначу, що раніше у медіа була інформація про обшуки в штабі партії Батьківщина у Запоріжжі. Водночас сьогодні керівник молодіжного осередку партії Батьківщина у Запорізькій області Віталій Рябцев повідомив у Фейсбуці, що Держбюро розслідувань та служба безпеки України проводять обшуки за місцем проживання співробітників штабу всеукраїнського об'єднання Батьківщина. Він додав, що під час з обшуків вилучали не лише агітпродукцію батьківщини, а й особисті речі і телефони співробітників штабу. Народний депутат від фракції Батьківщина Олександра Кужель у коментарі радіо НВ зазначила: завдяки заявам Служби безпеки України діюча влада намагається тиснути на опонентів. За словами пані Кужель, виборчі піраміди це міф. І ніхто таку технологію не використовує. Кужель також зазначила, що батьківщина займається передвиборчою агітацією у законний спосіб. Я тут езжу под Черкасом, и тут 13 бусов каждое утро выезжает набитые деньгами. Даже штабов нету у президента, а просто тупо, знаете, ходит и раздает. Это просто грязные технологии самого президента. Никакой пирамиды в выборчей кампании быть не может. Работают агитаторы, люди работают в палатках, люди э, заполняют анкеты. Ну, кто бы говорил, это после того, когда все экраны показали, как к ним ходят там, заполняют они берут паспортные данные. Ну, вы же понимаете, стыдно даже слушать подобное. це була Олександра Кужель, народна депутатка, фракція Батьківщина. Всеукраїнське об'єднання батьківщина, так і я звертаюсь до наших гостей Іван Варченко, радник міністра внутрішніх справ, Ольга Коцюруба, радниця з правових питань громадянської мережі ОПОРА з нами в студії. Як ви вважаєте, те, що сьогодні сталося, це гучні заяви і з боку Служби безпеки України і відповідь, власне кажучи, а опонентів так наскільки це серйозно, з точки з точки зору можливих впливів на результати виборів виборів? Будь ласка. Ольга, Ольга, Ольга Куцюруба, будь ласка. Варто сказати, що будь-який злочинний вплив, так, якщо, буде, якщо він буде доведений, звичайно, правоохоронними органами, він буде мати своє відображення так, на, на виборчому процесі, на його оцінці, в тому числі спостерігачами і міжнародними спостерігачами. І ну, насправді всі такі випадки є, є важливими. Залежить ну звичайно від того, тому що тут занадто мало інформації після цих так коментарів, щоб розуміти власне, що саме відбувалося, чи йшлося, хоча були згадки про те, що йшлося про. Механізм власне підкупу саме виборців, коли я б навіть сказав механізм фінансування з того, що я чув, та ну от власне оплата звучала того оплата людей в полі. Хотілося би, хотілося би зрозуміти, чи це от, цієї інформації не вистачає, так чи йдеться в тому числі про передачу коштів виборцям? Які б мали надавати згоду голосувати за якогось кандидата, чи йдеться про ну, власне, оце тіньове фінансування виборчих штабів? Тому що все-таки вплив на, на вибори і на результати виборів таких двох схем він є різний. І звичайно, якщо тут можна прокоментувати. А те, що говорила народний депутат, це такі механізми, ну можливо, не таких пірамід, але так подібної передачі грошей вони в Україні фіксуються, в тому числі вони є і в реєстрі судових рішень, коли все таки зафіксовано факти, що одним особам передавалися гроші для того, щоб вони їх передавали потім іншим. Не особа ну це ми можемо навіть читати в відкритих джерелах в на інших виборах, які у нас були, зокрема на місцевих виборах, що все таки такі механізми застосовуються, і звичайно вони мають тоді вплив на, на результати виборів. Іван Варченко, будь ласка, наскільки це є резонансною подією зараз, з точки зору перебігу виборчої кампанії, тим більше що міністерство внутрішніх справ неодноразово заявляло, що буде гарантом а, чесних виборів, так. Так. І е, я хотів би звернути увагу на одне. Наші вибори президента України, які відбуваються в 2019 році, знаходяться під пильним оком не лише українців, не лише учасників виборчої кампанії зараз, які зацікавлені в тому, щоб переміг їх кандидат, які зацікавлені в тому, щоб перемогти своїх конкурентів і відповідно використовують в ідеалі. Всі законні способи, а на практиці буває по-різному, виходячи з того, що може бути ефективним і не завжди законним. На наші вибори дивляться ще й світ. Дивиться світ, розуміючи, що хто ми? Все-таки країна дикунів, яка кожні вибори питовує, перетворює в бої без правил, чи країна цивілізований партнер. Для нас вкрай важливо, щоб Україну бачили як цивілізованого партнера. Вкрай важливо не тільки тому, що ми розуміємо, що нам жити в цивілізованому світі і з цивілізованими країнами, а ми розуміємо, що також звільнення наших окупованих територій Донбасу і Криму значною мірою залежатиме від того, наскільки буде довіра до України і наскільки ми зможемо зі своєї сторони гарантувати цю довіру. Через, через те нам вкрай важливо, щоб президент, який буде обраний на цих виборах, не мав жодного сумніву. Стосовно своєї легітимності в очах і українців і усього світу, ми так зовнішньо -політично і зовнішньополітичні не підійшли концепція та... зовнішньополітична концепція, яка накладається на правову українську концепцію. Через те міністерство внутрішніх справ зайняло жорстку позицію, що всупереч багаторічній тривалій попередній практиці, коли часто в міністерстві називалося е, прізвище тих кандидатів чи президентів, е, яких треба підтримати. Ці вибори, ну власне, попередні вибори так само було, але президентські вибори це доволі серйозні і вагомі вибори в житті нашої країни. На цих виборах жорстко поставлено питання повна політична нейтральність виконання своєї професійної роботи. Виконання своєї професійної роботи, не оглядаючись на те, які з політичних сил можуть внаслідок цього репутаційно чи фізично постраждати. І на користь яких політичних сил може бути витлумачена ваша професійна робота. Через те, на сьогоднішній день у нас зафіксовано 1658 звернень громадян на сьогоднішній ранок, з яких по 74, там де були ознаки кримінальних злочинів, розпочато кримінальні провадження, з них 30, рівно 30, за Фактами, за ознаками тих фактів, які підтверджують підкуп виборця, це 160-та стаття Кримінального кодексу України. Рівно 15 це ті, які стосуються хуліганських дій. По одному, по два, по три злочини, які стосуються інших е, мотивів виборчої кампанії. Нам важливо і ми розуміємо, що і авторитет нашої країни, і результат виборів залежить від того, наскільки ми в тому числі законно працюватимемо по забезпеченню законності цих виборів. І от в цьому я підходжу зараз до сьогоднішніх ситуацій. Можливо, десь в конфлікті з настроями, які зараз відчувають люди, тому що ну насправді це добре відчувати, що процеси рухаються, очищення відбувається. Але нам вкрай важливо не перетворити вибори в традиційне з'ясування стосунків з залученням усіх, в тому числі державних інституцій, на користь цієї чи іншої команди. Ви, І зараз отут я зараз, Ви зараз говорю про, про конкретну річ говорите про е, моменти про вибіркового правосуддя про, так? про підслідність, про підслідність стаття 160 кримінального кодексу згідно кримінально-процесуального кодексу України стаття 216 встановлює підслідність кожного типу злочинів е, за конкретним органом, одна підслідність за службою безпеки, так. одна підслідність. За іншими, інша підслідність за поліцією. Так от, стаття 160 Кримінального кодексу, яка називається підкуп виборців, є підслідною національною поліцією України. І через те доволі тонко, з тим, щоб нас не тлумачили, що ми відіграємо, десь використовуючи інститути, інструменти держави на користь тих чи інших кандидатів, правильніше були б інші формати, в тому числі інформаційні, щоб Служба безпеки надала. Ту інформацію, яка є відома, до поліції, можливо, спільно з поліцією в межах своїх повноважень, під процесуальним наглядом прокуратури, відпрацювала б цей сюжет і відповідно вчинила б ті дії, які необхідні для того, щоб стримати процеси. Це один той момент, який є, в якому аплодують, тим, що ми виявили одну з можливо мереж, але той, який має так само розумітися, як. Процес пов'язаний з іміджем нашої держави і з тими стосунками, які можуть в нашій державі бути, через те, частина емоційних українців аплодуючи, разом з тим має розуміти, що. Не весь світ аплодує, тому що важливі в тому числі правила, та за якими ви, відбуваються ви процеси. зараз. Ви зараз наголосили на, на такому питанні як підслідність, тобто, виходячи з ваших слів, служба безпеки України, ну так би мовити на не... даний момент. Є ситуація, яка може бути витлумачена як елемент політичної гри і залучення полі... в політичній. В політичному процесі одного з інституцій держави. Я ще одна один на, на одному момент. Чекайте, доголошу. пане Іване. Одну секундочку. У нас зараз новини будуть. ви матимете... А потім той момент. В так. Та, а потім той момент. Отже, шановні зараз справді у нас випуск новин. А потім ми повернемося не лише до цього моменту. Новий вечір на радіо НВ. Наш ефір я б сказав би у розпалі. Мене звати Дмитро Тузов. Зі мною в студії Ольга Куцюруба, радниця з правових питань громадянської мережі ОПОРА та Іван Варченко, радник міністра внутрішніх справ. І я обіцяв, що Іван Варченко завершить свою думку. А нагадаю лише нашим слухачам, що щойно радник міністра внутрішніх справ сказав, що існують ознаки, елементи політичної гри, точніше, залучення державних інституцій до політичної гри, йдеться про. А сьогоднішні заяви про розкриття такої собі виборчої піраміди, так і проведення обшуків в штабах в політичних штабах. А ви, пане Іване, сказали, що це один момент існує ще й наступний. Зараз ви можете Справді, продовжити. Для тих, хто приєднався до нашого ефіру лише зараз. Я додам, що, попри наприклад, позитивну нашу емоцію від того, що викривається якийсь злочин чи правопорушення під час виборчої кампанії. Ми наполягаємо на тому, що це викриття і розслідування повинно відбуватися в законний спосіб, бездоганно законний спосіб, враховуючи наслідки від цих виборів, які від нас очікує Україна і світ. Так от а наслідки це законні вибори і легітимний повністю легітимний президент. І відповідно тому ми розслідуючи провадження по 160-й статті, наприклад, підкуп виборців, розслідуючи провадження по іншим порушенням виборчого законодавства. Випрацьовуємо зараз в тому числі ті механізми, як можна комунікувати і що саме можна говорити в межах українського законодавства. Ми розглядаємо, щоб жодна інформація не сприймалася ані суспільством, ані кандидатами, попри всі спокуси, які, можливо, десь на територіях, на якісь існують індивідуальні, особисті, командні там спокуси, десь щоб вони не сприймалися як агітація за чи проти того чи іншого кандидата. Ми так само розуміємо, що і професійна етика, і закон змушує правоохоронця до того, поки немає конкретних підстав для звинувачення, утримуватися від того, щоб називати ті чи інші прізвища. Разом з тим, да, я, наприклад, не хочу сумніватися, що там названі прізвища, вони будуть доведені, і таке інше, але оцей делікатний момент стосовно того, щоб. Не втручатися, не впливати в виборчу кампанію, виступаючи на стороні за чи проти того іншого кандидата, чи за чи проти тої чи іншої команди, я вважаю, що всі правоохоронні органи України повинні обов'язково враховувати і мати на увазі. Але ви ще зазначили, що існує певний конфлікт, так що ну, пов'язаний із підслідністю, що цією справою мало б займатися міністерством. За підслідністю... справ, і я просто знаю, це не наше бажання, це визначення кримінально-процесуального кодексу, 216 стаття, конкретний спектр статей, які є підслідними національної поліції. Ця стаття підслідна національної поліції, стаття 255 створення злочинного угрупування підслідна національній поліції. Тому інформація, яка є в громадян. В тому числі в громадян з погонами. Має надходити до національної поліції в належний спосіб під контролем прокуратури відпрацьовуватися. Я про це законний спосіб. Я Міркую так вголос, що можливо СБУ займається цією справою, тому що от я прочитав наступне: що до злочинної організації входять і відіграють провідну роль громадяни з Росії. Як нам відомо, це держава-агресор. Та і можливо цим пояснюється те, що СБУ фактично цю справу веде. можливо, це так. І тому ті міркування, про які я зараз говорю, вони мають бути враховані, і в цій частині тут якраз величезна роль Генеральної прокуратури і в принципі прокуратури, яка повинна як процесуальний керівник теж бачити оцю тонкість між різними статтями, які чи то за особливою частиною кримінального кодексу, який стосується яка стосується злочинів проти держави, чи то за загальнокримінальними злочинами, до яких належить і створення. Оцих ось угрупувань злочинних і е, порушення під час е, виборів. До речі, ось стосовно створення угрупувань, там різних мереж і інформацій, в яких також звучать прізвища, теж не так давно ми з вами чули багато інформації було в медіа. Ну просто от до прикладу, я зараз. Цитую видання Тиждень. А екс-народний депутат пан Фірсов заявив про підготовку масштабного підкупу виборців на виборах президента України. Політик стверджує, що в штабі Петра Порошенка за організацією цих мереж відповідає народний депутат Сергій Березенко. Йдеться про а, нібито існування мережі проплачених агітаторів, публікуються документи так званого особистого зобов'язання. І, зокрема, фірсов наводить наступну інформацію: що а влада, наприклад, в Одеській області людям вирішили роздати в якості матеріальної допомоги 90 мільйонів гривень. На його думку, це хабар. Влада області виділила з бюджету на матеріальну допомогу 90 мільйонів гривень і запланувала виплатити з цих грошей хабар у розмірі тисячі гривень лише пенсіонерам, чия пенсія менше 2,5 тисячі гривень. Та ну, по перше, от де межа між соціальною політикою, то тому що це ж непогано, пенсіонерам виплатити. Але ми з вами говоримо про можливий підкуп вибору. Що дуже погано, як сказав пан Варченко, на нас зараз весь світ дивиться, наскільки ці вибори будуть чесними, чистими і прозорими. Ольга Куцуруба та якою є реакція, ось на подібні на подібні інформації в медіа, скажіть, будь ласка, треба чітко розмежовувати власне підкуп виборців, який визначений кримінальним кодексом України, так за що може бути притягнуто до кримінальної відповідальності. І те, що становить порушення так званих виборчих стандартів, чи порушення доброї практики, чи навіть можливо порушення закону України про вибори президента, про те, яке не тягне адміністративної чи кримінальної відповідальності. І якщо ми говоримо про підкуп виборців, який тягне кримінальну відповідальність, то це тільки той випадок, коли виборець надав згоду і зробити якусь маніпуляцію зі своїм голосом: так проголосувати або не проголосувати, не піти на вибори, і за це йому була надана обіцянка неправомірної вигоди. але ж це тобто, довести практично неможливо. Е Звичайно, важко це довести, ще й враховуючи те, що особа, яка власне продає свій голос, теж є суб'єктом злочину. і У нас, ну, власне, немає на, на жаль такого застереження, що особа, яка дає свідчення, вона звільняється від кримінальної відповідальності. У нас спільно з власне, міністерством внутрішніх справ, мікрофон, ми, будь ласка, спільно так. з міністерством внутрішніх справ громадянська мережа опора розробляла проєкт. Закону про поселення кримінальної відповідальності, і там цей момент є, що особа, яка дає згоду повідомити про охоронним органам такі факти, вона би мала звільнятися від відповідальності, і це б, звичайно, збільшило можливість доказової бази. Також для того щоб довести це, ну можливо, треба було б проводити власне негласні слідчі розшукові дії. Ну для того теж треба збільшувати відповідальність, наприклад, по частині 2 статті 160, щоб це був тяжкий злочин, щоб можна було або зробити так званий слідчий експеримент, коли особа нібито надає згоду отримати підкуп. Ну але насправді вона співпрацює з поліцією. Це здійснюється під. Під процесуальним керівництвом прокуратури і таким чином можна такі факти довести. Звичайно, без таких прямих доказів довести це неможливо. Якщо ж говорити про. А якщо фігурують ось, там різні документи, листівки. А особисті зобов'язання це, це є взагалі доказом, та чи наскільки це серйозно може сприйматися правоохоронними органами? Ну, в цьому особистому е, зобов'язанні ну наскільки ми з ним знайомилися, так е, йшлося про те, що особа згідна отримувати інформацію е, з про кандидата, чи... Чи якісь інші так ви, ви так посміхаєтеся? <гаджуємо> та? От відчуття, що всі все розуміють, та <гаджуємо> ні ну але насправді там немає зобов'язання проголосувати за кандидата і його прізвище, так але власне, якщо таких слів немає, то це не може виступати прямим доказом, власне, щодо... Тобто я зрозумів, підкорити. треба брати безпосередньо з грошима, проводити спецоперації. А у нас є представники. Але ні? тут нас... цікаво про бюджетний ресурс я би все таки так, хотіла так, наголосити. Це пору... це можна теж відносити до порушення, але вже до порушення стандартів, взагалі, все-таки. Міжнародні спостерігачі і спостерігачі України вони відслідковують такі факти, чи не збільшувалися соціальні виплати напередодні виборів, і ми можемо сказати, що в Україні все таки це присутньо. Ми бачимо збільшення фінансування за певними соціально-економічними програмами. Також ми проводили дослідження. Щодо виділення субвенцій на соціальні розвитки регіонів, і теж помічаємо, що деколи депутати-мажоритарники вони представляють такі соціально-економічні проекти, які фінансуються за кошти державного бюджету, як свою власну заслугу. Ну і десь це теж може сприйматися власне як. Такий вплив за допомогою бюджетних грошей на виборців, але це не є підкуп виборців в розумінні статті 160. Пане Іване, звучить зараз це як припущення, що є можливо, це можливо, це підкуп, але довести практично неможливо. А як практично все це виглядає з точки зору правоохоронця? От справді це потрібно те, що я казав, брати з грошима на гарячому. Документувати все це, і тоді насправді можливі якісь юридичні наслідки за спробу підкупу виборця. Але і такі епізоди у нас були. Ви згадайте вибори в 205-му окрузі на Чернігівщині, на Чернігівщині Звичайно, там, де Корбан з, з боролися. Так. А, Значить, дивіться: ну насправді нам треба можливо знизити градус там напруги і очікувань емоційних, і спробувати діяти в межах здорового глузду і в межах українського законодавства. Також, здоровий глузд нам тоді підкаже, що насправді соціальні проекти органів державної влади і місцевого самоврядування це невигадані речі напередодні виборів, спеціально під вибори. Що насправді вони відбуваються в тих чи інших масштабах впродовж багатьох років, в тому числі між виборами. Мені справедливо заперечать, що вибори наступні починаються в той день, коли закінчуються попередні вибори, чи оголошуються результати попередніх виборів, і відповідно влада в такий спосіб самозберігається. Ну насправді так, але за цією логікою ми дійдемо до того, що і бюджет не треба розподіляти, через те, що влада такий спосіб самозберігається, розподіляючи так чи інакше бюджет. Тобто, нам не можна йти цією логікою, щоб припинити, наприклад, соціальні виплати малозабезпеченим там чи людям, які потребують негайної допомоги, сказати, прийдете після виборів, а їм на операцію, від якої залежить життя чи смерть, треба сьогодні гроші, а не потім після виборів, коли буде пізно. Зрозуміло, так? Це, тобто є такі ситуації. Це звичайно, але ми зможемо часто, часто Але фіксуємо... Де починається злочин? Злочин починається згідно 160 статті, згідно виборчого законодавства. Ну коли ми про підкуп, 160 стаття передбачає е, е, і так само статті закону України про вибори президента України. Кілька статей говорять: 56 шоста стаття. Е, говорить, зокрема, де і 64, де починається власне злочин? Злочин починається тоді, коли є пропозиція грошей за голосування. За підтримку за чи проти того чи іншого кандидата. І от тоді, коли служби наші служби соціальні дають гроші по тисячі гривень бабусям і говорять, що ви ж пам'ятаєте, від кого ці гроші, да? а ви пам'ятаєте там від президента чи від нашого там, голови адміністрації, чи від депутата, от тут починається злочин. Отут важливо зафіксувати цей Так злочин. у нас повно таких злочинів по країні, коли там але важливо... спортивні майданчики від кандидата, такого -то. важливо зафіксувати цей злочин, важливо правильно сказати. я давайте говорити про ці вибори. Окей. Давайте тому, що зараз ми ширше, коли війдемо ширшу площину, то я змушений буду вам сказати, що було таке, коли правоохоронна система концентрувалася, скажімо, на серйозних. Злочинах і правопорушеннях і разом з тим в масі просто своїх не, не вистачало часу на більш дрібні. Я вас не зупиняю. Я нічого не можу вдіяти з цим регламентом. Справді, зараз новини. Зараз випуск новин. Я лише нагадаю, що в студії Іван Варченко, радник міністра внутрішніх справ, та Ольга Куцюруба, радниця з правових питань громадянської мережі «Опора». Мене звати Дмитро Тузов. Послухаємо новини. Я Дмитро Тузов, а зі мною в студії Ольга Куцюруба, радниця з правових питань громадянської мережі «Опора», та Іван Варченко, радник міністра внутрішніх справ, і ми говоримо про те, що відбувається зараз під час виборчої кампанії. А я думаю, що важливо долучити наших слухачів а з такою метою, з наступною, знаєте, щоб ми отримали зворотній зв'язок. І розповіли, а що відбувається у ваших краях, та чи відчуваю, чи бачите ви можливо якісь порушення, або все відбувається абсолютно законно, просто блискуче з точки зору дотримання виборчого законодавства. Цікаво, чи знаєте ви його? Принаймні, ви поділитеся своїми враженнями, а Іван Варченко. А розповідав про склад злочину під час виборчої кампанії, що взагалі вважається злочином. Я думаю, що важливо поінформувати, щоб а, там в тисячу перший раз, але щоб люди знали про це. Насправді да не варто забувати, що виборча кампанія це в тому числі агітація, це в тому числі процедури. І насправді в демократичній країні в цивілізованій, люди мають право ходити, роздавати газети, гукати в мікрофони ім'я свого кандидата ходити з футболками, прапорами за цього кандидата, всілякий інший спосіб збиратися великими майданами і маленькими майданчиками для того, щоб просунути свого кандидата. Це не вважається незаконним, але там, де люди отримують за це гроші, то в Україні це заборонено. Заборонено законом України про вибори президента. Отримувати будь-які гроші в готівковій чи в безготівковій формі за проведення агітаційної роботи, читаємо статтю 64, частину 6 закону України про вибори президента. Там все написано. Відповідно з цієї виборчої кампанії, будь-які гроші виплачені вам за агітацію є незаконними і можуть розцінюватися як підкуп виборця. Відповідно. Через те, шановні громадяни, давайте будемо привчатися до того, що виборча кампанія у нас в Україні буде вестися надалі на волонтерських засадах. Та людина, яка хоче підтримати свого кандидата в президенти, в народні депутати чи в депутати сільської ради, буде робити це від душі, тому що він розуміє, що розділяє думки і ідеї цього кандидата, не отримуючи за це жодних грошей. І це не таємниця для всього світу цивілізовано. Насправді так проводяться виборчі кампанії скрізь. Тих країнах, з яких би нам хотілося брати приклад як з країн успішних. Ну і ви знаєте, з 2014 року мені здається, що ми набули серйозного досвіду волонтерської роботи і діяльності, уточнюючи питання до вас, це стосується і працівників виборчих штабів, функціонерів. Які це стосується усіх Всіх. осіб, які беруть участь у виборчій кампанії, закон не розділяє чи це е, співробітники штабів, які здійснюють агітаційну роботу. <кій> чи це найняті працівники, чи волонтери? Зрозуміло. Та є люди у нас на лінії. Ви знаєте, як вас звати? Звідки ви телефонуєте? Володимир Чернігів. Так пане Володимире. Що там у вас на Чернігівщині? Ми тут згадували 205 округ, як там відбувалися вибори. Як От за... я, я саме через це і дзвоню. Я виборець з 205 округу. Чудово, так. От тут напротив палати юнацтва, якраз живу, і я бачив, як все відбувається, як оця команда. На чолі з Березенком і е, окремо Корбан. Були дві черги по всьому Чернігову. Одна 400 гривень виплачувала, друга 400 гривень. І дивилась міліція. Нічогісінько не робили, тільки спостерігали. Ну що цікаво, Корбана хоч притягали до відповідальності, а Березенка все ще й повчає, як нам правильно голосувати, як чесно жити. От я думаю, це ж він не заступник фракції БПП, оце їхнє обличчя, і поки народ не вижене оце от Вінницько-рашенівське угруповання. О. Нічого не зміниться. О, ви, ви тут вже почали, почали політичну контрагітацію, да, да. я так розумію. У мене до вас є питання. Дмитри, так? Ну, мені, мені 70 років, я вже давно вже спостерігаю цю ситуацію. Ну так чудово у вас досвід, а? у мене є питання до вас. Так, а, так. Ви з обуренням говорите про політиків, але ж люди ставали в дві черги, а я так розумію, що дехто в обидві ставав, щоб отримати ці гроші. Це ж теж правда. Ні, знаєте, що... Дмитре, я вибор із партії Свобода. Нас не купиш. Я даю вам слово. що Нас ні депутатів, не виборців свободи купити неможливо. Ви майстерно, що, ви молодець, майстерно пана. зараз. Да, я, я... я вітаю, я, я вітаю знаю, пана это... Варченка. Вітаю пана Варченка, що у нього добрі наміри, але йому буде важко. До всіх об'єктивно поставити ну, але ж я це трошки моя... інше мав на увазі, що люди ж все одно беруть гроші. Та? Тобто є беруть, беруть, на жаль, да, На жаль, беруть. Ну, люди ось. продажні, продажні безпринципні. Я це бачу. Я так, це бачу. Так, поки що констатуємо це багато людей. Дякую, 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 дякую. Є, є з нами зараз на зв'язку. Людина, а ви з нами як вас звати? Василь зуже. Так, пане Василю, слухаємо. Ваші враження. А що пан Варченко скаже, коли Зеленський заробляє на своїй агітації? Дав концерт, гроші зібрав. Клас Так, зрозумів. Він, він один буде напевно в прибутках після виборчої кампанії. Єдиний всі третя він заробляє. Ви ви, ви ви вважаєте це порушенням виборчої кампанії, так? Ні, я кажу, нормальний підхід до виборів компанії нормальний, але з такою іронією жорсткою звучить та платні концерти, та це є порушенням. А Ольга Куцюруба, радниця справових питань громадянської мережі опора. Будь ласка, насправді тут е, такий складний для кваліфікації випадок. Е, Ви так дипломатично завжди, ор... завжди відповідаєте. Та? А людей цікавить прямо. Так це порушення, чи, чи хай собі проводять далі платні концерти? Ну, власне, проводить концерт або 95-й квартал, або Ліга сміху, тобто вони є організатором і оренду на саме їм надаються оренду ці приміщення. І наші спостерігачі є завжди на всіх концертах і на платному, і на безплатному. Намагаємося власне фіксувати, чи проводиться там агітація і ну, прямої агітації на цих концертних заходах. Немає є виступ, наприклад, коли була. Концерт Лігу сміху є ролик з Володимиром Зеленським, який говорить про те, що як важливо прийти на вибори, але він не радить нікому за кого голосувати. бо всі і так самі знають, за кого вони повинні голосувати. А я от помітив інше. А я навіть це в Фейсбуці повідомлення опублікував, що під час концерту Ліги Сміху вийшов хлопець на сцену із таким великим написом Голосуй за Зеленського. Е, і ось... це, це було 15 лютого на телеканалі 1+,1, плюс Але потім мені дописувачі повідомили, що цей концерт був раніше там записаний. В варах, напевно, а записаний там в листопаді, коли офіційно ще не стартувала кампанія. Але менше з тим його ж транслювали під час виборів кампанії. Тут варто сказати, що власне, під час концертів Лігу Смі... Ліги Сміху, наприклад, в Броварах і в білгород Білгородністровському наші спостеріжки фіксували роздачу наліпок з назвою За команда, і також фіксували агітаційний ролик за команди. Ну, тут теж важко, тому що прізвища кандидата не було, але власне оця трансляція. Ролика з команди це такий єдиний випадок, коли можна говорити, що тут ну, звучали елементи агітації, тому що там згадувалося про те, що ми покажемо, як працює наша команда, як вона формує передвиборну програму. І тут дійсно був оцей момент агітаційний. Зараз все-таки, власне, після того, як почалася хвиля запитань, я так розумію, журналістів до організаторів концертів, ну, все так, таких. Десь речей вже немає, і навіть в останніх сценаріях взагалі не звучать прізвища кандидатів. Коли на початку в січня власне звучали прізвища кандидатів і жарти про кандидатів, то тепер є тільки образи цих кандидатів. Ну це не можна сприймати як агітацію проти, тому що це ну тільки образ без чіткого називання прізвища. Так, за так. вашого дозволу, так, будь ласка, іван, Варчук. ми кваліфікуємо. На сьогоднішній день ці звернення і повідомлення, які надходять щодо концертів названого вами кандидата, ми розуміємо, що виборче законодавство і закон про вибори президента чітко забороняє надання будь-яких товарів, послуг, лотерей, квитків і таке інше в інтересах того чи іншого кандидата. І закон про вибори президента України говорить, що такі речі будуть вважатися підкупом виборців. І відповідно. Ми розуміємо, що е, тут є певна правова колізія, яку намагаються зараз е, обходити там або сформувати команди кандидатів, але ми розуміємо, що тут є чіткі ознаки роботи за того чи іншого кандидата. І відповідно е, правова кваліфікація надається, і я не виключаю, я однозначно бачу тут ознаки підкупу виборця в такий спосіб. Шляхом надання безкоштовно квитків, наприклад, на користь цього кандидата. І якби ці квитки надавала людина, яка на сьогоднішній день не заангажована в президентській виборчій кампанії, яка не може витлумачитися як та, яка працює за чи проти того чи іншого кандидата, ще можна було б на це заплющити очі, тому що це не в форматі виборчої кампанії. Але тут команда повинна розуміти, вона відпрацьовує виборчу кампанію. і Будь-які такі маскування вона дуже дуже легко викриваються. Тому я я думаю, тут матиме успіх кримінальне провадження за 160 статтею, Винні будуть притягуватися до відповідальності. Так ну оце офіційна заява. У нас багато людей зараз. Це моя власна зараз позиція. Ми вивчаємо так. Це ми вивчаємо зараз ситуацію. Окей, зрозуміло. Ти ви знаєте ще ви одне. Дайот статистиків ті, які я надав, насправді в 30 оцих провадженнях, які ведуться за підкупом виборців, насправді фігурують команди практично всіх лідерів президентської соціологічних лідерів президентської гонки. Отак, беріть першу там, п'ятірку-сімку, і ви побачите там кожного серед тих 74 і значну частину серед тих 30, -ти, які за підкуп виборців зараз е мають права. Цікаво, чи врівноважує це шанси кандидатів, хоча далі вже можна говорити про пропорції порушення закону, можливо. Так, ви з нами в ефірі, як вас звати? Добрий вечір. Вітаємо. Віктор Бердич, ви знаєте, в нас все нормально. Я не знаю. Ви берете експерта, який... мелочам придирается. А вы знаете, обратитесь к Шишкину, чтобы он прокомментировал решение избирательной комиссии центральной о разрешении жителям оккупированных территорий Донбасса и Крыма голосовать. Вот вы там контролируете общественные организации, там подкупают избирателей, там можно поехать какой-нибудь партии, например, и Порошенко, и это самое... Батьківщина і поставить стул, ствол і роздавати избирательные листи. Ви понимаете, что Да, я це хочу це у вас сказати? уточнити. Ви, ви, уточнить. На... Послухайте, послухайте оккупированных територіям. Ага, так, зрозуміло. А ви маєте... вышкина. Известного на... на... міжнародного юриста. Наберемо, до речі, вот я, це я це вас це почув, почуйте мене України. зараз. Почуйте мене зараз, бо я ж не хочу вимикати вас а, з ефіру. Я хочу вам поставити питання. Тобто, ви вважаєте, що можливі маніпуляції з усією кількістю голосів вимушених переселенців? Я вас правильно а, зрозумів? Не переселенців а окупованої території розрішили. Я Як зрозумів про що. Дякую, мано. Дякую, дякую. Все зрозуміло. Іван Варченко відповідає. Так насправді ми розуміємо, що Україна у нас знаходиться в мережі міжнародних угод. І українського законодавства відповідно до українського законодавства, всі мешканці окупованих територій це громадяни України чи на Донбасі, чи в Криму. І відповідно як громадяни України вони мають право проголосувати в загальнодержавних виборах через те держава Україна, попри всі наші сумніви, вона продемонструє свою цивілізованість і готовність забезпечити права громадян, які є громадянами України через те. То висловить бажання, а на сьогоднішній день таких десь близько 20 тисяч висловлять бажання проголосувати на деокупованій території України на, на, на підконтрольній території України з окупованих територій. Такі люди матимуть можливість це своє бажання реалізувати. На сьогоднішній день ми розуміємо, що буде більший трафік переходів через КПВВ. З окупованих територій Донбасу, і ми готові так само в Херсонській області забезпечити можливість проголосувати тим людям, які з Криму схочуть проголосувати. Ці люди мають зареєструватись це... попередньо Так, попередньо зареєструватися, і це питання не обговорюється. Насправді ну і судячи з того, що на сьогодні зареєструвалося 20 тисяч таких осіб, це це не та кількість людей, які реально можуть вплинути на, на результати голосування. Так, це не та кількість людей, і тут навпаки треба проводити інформаційну кампанію, пояснювати людям, яким чином власне вони можуть змінити це. Процедура називається зміна місця голосування без зміни виборчої адреси. Для того щоб це зробити, треба приїхати найпізніше до понеділка перед днем голосування, звернутися до реєстру виборців, і для цих осіб не потрібно ні більше ніяких підтверджуючих документів. Вони змінюють своє місце голосування на найближчу дільницю, і потім будуть мусити приїхати ще в день голосування, тобто вони двічі повинні приїхати на територію України. Це доволі складна безсумнівна процедура, безумовно, але це політичне рішення. Шановні, як ви зрозуміли, що Україна не відмовляється, це... Це, це міжнародне зобов'язання України. Це закон, це закон України. та з моральної точки зору Україна своїм громадянам подає сигнали, що вони громадяни України і мають право. Здійснити вибір. Ми встигаємо, можливо, ще когось послухати. Там а дуже швидко. Ви в ефірі. Доброго дня, Вітаю. Дій Тамара. Ну, по перше, коли з другої тури буде хто вийде рішати 1-2%, відсотка, може навіть і якраз і ці громадяни, які територій не контролює, а може це агенти Кремля приїдуть голосувати, вони будуть мати дуже великі значення. А до вашої гості хочу запитати, скільки будь ласка, писніть, як розгортаються штаби, як туди от е, список всіх членів штабів, тому що я розумію, що накрили штаб, а голосили, що це піраміда. Тоді що цих всіх виборчих штабів членів треба тепер чорнили, що зникають записувати, щоб ніхто не за ними не Розслідував, якщо вони просто виконати роботу по виборах, то ефі... зрозуміло. так, дякую дуже швидко, тому що вже зараз ідемо на новини. Я думаю, що потребує взагалі правового регулювання фінансування виборчих штабів і взагалі таке поняття, як виборчий штаб, тому що справді, так як воно визначено зараз, заборона є щодо отримання фінансування, і фактично такі особи не можуть отримувати гроші. Це потребує змін до законодавства, щоб був юридично цей штаб і люди, які могли працювати і отримувати гроші, і в той же час заборона укладання угод агітаційних. Дякую, Ольга Куцюруба, радниця правових питань громадянської мережі «Опора» та Іван Варченко, радник міністра внутрішніх справ, були з нами в студії. Ми говорили про те, що, а, які зусилля потрібно для того, щоб ця виборча кампанія була чесною і щоб не відбулося делегітимізації влади. Як про це нагадав Іван Варченко. Дякую за вашу участь і дякую за вашу увагу. В студії для вас працював Дмитро Тузов. Слухаємо новини далі.